Привіт, друзі. Сьогодні я знімаю відео, так як численна кількість користувачів, які дивляться моє відео, пишуть мені в коментарях в соціальних мережах про те, що люди, які повертаються в Україну з-за кордону після 15 червня, все одно змушені сидіти на карантині 14 днів. Тобто, прикордонна служба у них вимагає подати адресу, де вони будуть проходити самоізоляцію. 14 днів. Що це означає? Як ми пам'ятаємо, що я знімав раніше відео про те, що вже не потрібно проходити 14 днів самоізоляцію. Так як Міністерство охорони здоров'я опублікувало таку статтю, і прикордонна служба також опублікувала цю інформацію як у себе на Фейсбуці на офіційній сторінці, так і на своєму сайті. Там йшлося про те, що особи, які будуть перетинати кордон після 15 червня 2020 року, вже будуть не змушені проходити обсервацію в 14 днів. Як ви бачите за цими коментарями, які залишили мені підписники, що в дійсності це зовсім не так. А що в дійсності? Я спробував декілька разів, можливо більше як 30, зв'язатися із гарячою лінією прикордонної служби України. Мені це не вдалося. Я відправив їм повідомлення у Фейсбук мережі з проханням відповісти мені на це питання. Відповіді я ще по сьогодні не отримав. Я написав їм офіційного емейла, відповіді також не отримав. І думаю, якби ви так само спробували зателефонувати, наприклад, з України напряму до них на гарячу лінію, то також не змогли б дозвонитися. Що ж, випливає з цього, що Верховна Рада просто собі там приймає якісь закони, міністр охорони здоров'я просто щось собі там говорить, публікуючи при цьому офіційні статті, люди в цьому вірять і стараються повернутися додому. Я думаю, що це все зроблено для того, щоб більшість українців повернулися додому і піднімали свою країну. Але ми, друзі, з вами не такі. Ми все знаємо, і я з вами і буду публікувати для вас ту інформацію, яку пишуть люди, які вже перетинають кордон. І дякую тим підписникам, які, проїжджаючи кордон, зауважили це і описали це в коментарях. Це допоможе більшості людей, які зараз. Побачить це відео, дізнатися, яка реальна ситуація на кордоні. Тому, друзі, якщо ви не хочете, щоб нам це забороняли, обов'язково поширюйте це відео і ставте лайки. Воно набере дуже багато переглядів, і, можливо, влада щось прийме щодо цього, і можливо, вони вже не будуть робити таких помилок. І взагалі почнуть нарешті. Піднімати телефони, а то не можна нікуди додзвонитися. ні до візового центру, ні до прикордонної служби України. І друзі, якщо ви будете невдовзі перетинати кордон з Україною чи Польщею, обов'язково напишіть в коментарях, яка там ситуація. Можливо, ви комусь допоможете або проінформуєте для когось. Це буде дуже корисною інформацією. І просто безкоштовна допомога. І якщо кожен так буде робити, то перетинати кордон буде набагато простіше для кожного, хто є підписаний на моєму ютуб каналі. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.